У Львові також могли постраждати неповнолітні. Не від збочинця, а від озброєного злочинця. Той обстріляв машину, яка стояла у притул до дитячого майданчика. Близько 2 години дня почули, що щось так бевхнуло пару разів. Вийшли, подивилися на балкон, ну, нічого не видно, діти не гуляли, тому що в такий час всі сплять переважно. Тепер страшно. Кажу, добре, що ми не попали в той проміжок часу гуляти. Пострілів було кілька, кулі пробили бензобак і пасажирські дверцята. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Хонда належить жінці, яка проживає у сусідньому будинку. Говорити на камеру вона відмовилася, боїться. Запевнила лише, що й гадки немає, хто міг зробити із її машини решето. Вже встановлено, що вогонь по автомобілю вівся із вогнепальної зброї, а от із якої саме метою у міліції поки що не знають. Всі підстави стверджують, що це була зброя вогнепальна. Значить, куля, яка була вилучена з місця події, діаметр від 7 до 8 міліметрів, можливо, і саморобна. Тобто зараз експерт нам дасть відповідне офіційне заключення, де ми зможемо встановити конкретний вид цього озброєння. В одного з мешканців цього будинку було вилучено 2 мисливські грушниці. Значить, на даний час проводиться розслідування, встановлюються мотиви.